У кримінальному процесі конфіскація майна є і видом покарання, і інструментом примусового стягнення незаконно одержаних коштів в дохід держави. На сьогодні у світовій практиці цей інститут активно розвивається, зокрема шляхом створення спеціалізованих установ з розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Згідно законодавства України, кошти, конфісковані за вчинення корупційних злочинів, скеровуються до державного бюджету України, використовуються у спеціалізованому фонді на забезпечення обороноздатності та безпеки України. Однак, іноді політики для цілей піару приймають рішення про напрямки використання таких коштів у соціально чутливих сферах. Також варто зауважити, що у будь-якій країні світу кошти, конфісковані від корупційних злочинів, використовуються радше як приємний бонус, ніж гарантоване та стабільне джерело доходів.